Тож, доброго вечора, дорогі друзі, шановні гості, дорогі брати і сестри. Ми сьогодні розпочинаємо презентацію книжки «Лихотомія», яка вийшла в видавництві «Саміт книга», написав її Ігор Остапенко, тому ми його щиро вітаємо у не такому привітному Тернополі, як би це могло бути, так? Але дякую тобі, що ти приїхав і не минув Тернопіль, тому, власне, сьогодні будемо говорити про твою книжку і послухаємо твої вірші. Отож, наскільки мені відомо, ця книжка отримала серед більш як 500 заявок на конкурс «Бранослов». Тобто ти отримав перемогу у цій номінації, у цьому конкурсі. І, власне, вийшла ця книжка. Але, наскільки мені відомо, в тебе ще є книжка «Щільник». І мені здається, що вона вийшла ніби якось ще раніше. Не здається, так і є. Вона вийшла раніше, тобто, і розкажи, власне, про процес видання цих двох книг, тобто, як це склалося, що власне, «Лихотомія» вийшла трохи пізніше, ніж «Щільник». Дякую. Ми трошки поправили. «Лихотомія». Перепрошую. Але, так, перша книжка «Щільник» вийшла в 15-му році, в січень. Вже тільки почався рік, і в мене вже була книжка. Одразу після Нового року. «Щільник», ну, це книжка вийшла невеликим накладом, там 300 примірників. І, ну, скажімо, така вона більш локальна, ця книжка. І вона зовсім інша. Там їх взагалі не можна ставити десь на одному рівні, ці книжки, тому що от, в першій книжці я ще десь працюю як філолог. Там ще не дуже граю словами. Там ще десь ця філологічна освіта знаходить себе там на багатьох сторінках цієї книжки. Ось, але знайшлися добрі люди, які захотіли видати цю книжку, ось вона вийшла. І вона є в книгарнях, але не у всіх, тобто в книгарні її немає, і наклад вже розійшовся, там буквально залишилось може 10-15 штук цієї книжки. Ось, але «Лихотомія» — це книжка, яка вийшла вже до книжкового арсеналу цьогорічного. Це справді такий собі ну, результат перемоги у цьому конкурсі «Бранослов», який ми знаємо, був відомий в 60-х, там Сергій Жадан колись перемагав, там Ірина Карпа, ну, трішки пізніше Олена Степаненко. Ну, там, в тому книжці там написано це. Ось, справді, і відновився цей конкурс після 8 років певної перерви, певного застою. Ось, ну, я подав якраз ось цей рукопис «Лихотомія». І рукопис майже не відрізняється від книжки. Тобто вона вийшла такою, якою рукопис цей був. Ось, ну, звичайно, мені приємно, і, як на мене, вона вийшла така, ну, симпатична. Мені її приємно тримати в руках. Тут є кольорові ілюстрації, ну, тут є ось такі сторінка для натхнення, сторінки для натхнення, вони порожні. Тут таким чином там, читач може долучитися до творення, стати таким своєрідним співавтором цієї книжки. Ось. І це складається з 5 розділів. Є тут передмова Дмитра Лазуткіна і післямова Василя Махна. Ну і тут ще на звороті є такий короткий відгук Богдана Рубчака, одного з моїх улюблених поетів нью-йоркської групи, і Леся Мудрак, яка зусиллями якої, по суті, конкурс було відновлено. Власне, я вже так вже хотів запитати, то я вже так візьму це за озброєння і запитаю стосовно назви, тому що дуже багато людей, я бачив і в соцмережах, і в інтернеті загалом, запитую, що це таке «Лихотомія», і я навіть знаю, що це таке, власне, розставив неправильні акценти на цьому слові. Так, ну, чому я поправив, що «Лихотомія», а не «Лихотомія»? Тому що тут є певна паралель з дихотомією. Тобто, дихотомія як певне діалектичне утворення, так, тобто певна протилежність, там, скажімо, добро-зло, там, світло-темрява. Ось, так само от «Лихо» тут зображено, скажімо, в двох іпостасях. Лихо, як певна кінцева, така найвища точка людського розпачу, болю, там, трагедії. А з іншого боку, це звичайне явище. Тобто тут таке, якого оминути не можна, і воно існує
паралельно з усіма іншими там емоційними станами і так далі. Ось тому це такий новодвір, та ну неологізм, оказіоналізм, та радше сказати. Тобто я сам вигадав це слово і ось так назвав книжку «Лихо двох іпостасів». Я знаю, що ти займаєшся науковою діяльністю, ти вже згадав за філологічний факультет, і як, власне, для тебе, чи допомагає тобі твоє зацікавлення філологією, тобто як наукою в написанні віршів, чи навпаки, інколи бувають моменти, коли воно для тебе стає зайвим? Ну, я би не сказав, що я там такий вже науковець, я просто навчаюсь на аспірантурі, пишу дисертацію по творчості Менгдієвської. Ось, але звичайно це допомагає. Я б не сказав, що я ну зараз не зможу так одразу провести паралель між тим, як співвідносяться ця наукова діяльність і творча діяльність. Але ну, коли ти працюєш, справді пишеш якісь наукові статті, багато читаєш критичної літератури, наукової літератури, то це допомагає якось краще аналізувати власне свої тексти. От, і краще якось вміти виокремлювати щось, власне, знаходити окреме в загальному і навпаки з окремого щось робити загальне, так? Тому і це, мабуть, що є якась певна концептуальність, тому що ми знаємо, що живемо в епоху такої суцільної концептуальності, я б сказав так. Сьогодні це слово дуже мейнстрімне і ми всі його вживаємо. З інтерв'ю Ігоря Калинця мені довелося колись прочитати про те, що він ніколи не пише вірші, тобто як поодиноко, він зазвичай намагається писати збірками. Тобто, як власне склалося так, що от, лихотомія як книжка в тебе сформувалася, власне, ну тобто як відбувався процес відбору текстів, чи ти вже десь на якомусь етапі розумів, що це має бути певна концепційна збірка? Ні, так. Василь Герасим'юк, от він, мені дуже подобається його термін книжка віршів. Та не збірка віршів, а книжка віршів. Тобто це книжка, поетична книжка, в якій кожен текст є продовженням там, попереднього. Так? І це дуже правильно, як на мене. Тобто це така одна цілісна історія, яка складається з багатьох міні-історій. І, але мені здається, що от концепція, ну мені не здається, я майже переконаний, що вона з'являється після того, як вже є матеріал. Mm-hmm. Тобто, інакше, якщо ти починаєш створювати концепцію до того, як ти пишеш цю книжку, то тобі вже ну, диктується певний вектор, і ти вже не можеш з нього зійти. Так? І це вже тоді автор, мабуть, що нечесний сам із собою, тому що він пише вже під якийсь вектор. От, тому так склалося, що був набір текстів, вони справді де в чому там тематично, ідеологічно, там атмосферно поєднані, так і вони тут складають цих 5 розділів, кожен з яких от є таким своєрідним утворенням, своєрідною такою концептуальною одиницею, яка складає загальну концепцію книжки. Я би тебе хотів запросити прочитати вірші. Та я, може, буду сидіти краще. Власне, почну з першого вірша в книжці. Вирізання пам'яті і лихотомія. Ми сиділи на березі вечора і вирізали пам'ять. Ось тобі фігурка зради, ось тобі сніжинка відчаю, ось тобі квітка втрати, ось тобі метелик болю. Господи, як багато метеликів. Тримай, це розбитий літачок моєї віри, а це тобі будиночок із моїми гріхами. Хочеш у ньому погрітися? А це ластівка минулорічного суму, а це намисто із дитячих сльозинок, тільки не розірви, бо воно мені дороге. Дивися, це янгол мого батька, а чому в нього одне крило? А це трикольоровий солдатик, тому в нього одне крило. Ми вирізали пам'ять, і наші задихані руки кровоточили спогадами. Господи, як багато метеликів. Ну, власне, весь перший розділ – це така розгорнута алюзія, можна сказати, розгорнута метафора
на дитину, ну, про дитинство, так, тобто це якийсь починаючи молодий ще, але вже пишу про дитинство. Ну. Ось, і тут є такі спогади, є такі конкретні образи, які я взяв так і вирвав їх із дитинства, а є дещо там вигадане, є певні прототипи. Ось. Тому я прочитаю тут такий вірш, називається «Футбол». Тут якраз така пряма алюзія на реальність. І хлопчики, які грають у футбол на бетонному майданчику коло товарних складів, знають, що таке колінні кринички із червоною до чорноти водою. Хлопчики курять очерет, а потім діляться однією на всіх цигаркою, отриманою від сторожа за вцілілі двері. Тільки тоді грають у футбол. Грають, а не гуляють, бо гуляти – це інше в їхньому розумінні. У хлопчиків одна на всіх голова, без очей, без вух, наче їхній м'яч. У хлопчиків одна на всіх душа, мов розбитий ліхтар коло товарних складів. У ставку, де ховаються духи жаб, хлопчики миють ноги, худезні, як очерет. Витирають вологу подорожником, що палкий вболівальник команди з зелених. Хлопчики подорослішають і підуть. Стануть дядьками, хтось може і ні. І хто знає, чи прийдуть замість них нові, і чи будуть душу вибивати з м'яча. Хлопчики подорослішають і підуть. І комусь повернутися припече. Бий по воротах, лине у вухах моїх. Бий по воротах, чи живий тобі хлопчик іще. Далі такий вірш, добрий вірш, він так і називається, добрий вірш. Маленькі осикові бруньки у дитячій рушниці, здатні хіба що на вбивство усмішки якоїсь дівчинки з окулярами-мішенями. То куди ти біжиш, хлопчику, із пробитим м'ячем радості по п'янких трав'яних вигинах, по дитинству своєму голому, ти навчився не плакати яблучками. Ти навчився стріляти в ластівку, ти навчився глибокої байдужості у криничного відра сонячного, тож навчися тепер любити, вигинатися в форму серця, не стріляй у маленьку дівчинку, хай вона тобі усміхнеться білими-білими водами, серпанковим дзвінким озвуком, ніжним покліпом із трикутника. Будь маленьким, дурний хлопчику, будь дорослим, дурний хлопчику, як вона поспитає в тебе, чи їй можна побути квіткою, подивись на зорю стомлену і скажи їй, що можна. Казка. Ще тоді, коли зелені ланцюжки електричок приміряла на себе кожна найменша станція, ти сиділа поруч, і ми натирали руки обгортками гуліверів, і циганська пісня, і вагонний базар, і ярмарок запахів, і села, міста, і села, і душі на жовтих лавах, і ти ще мені сказала, що недовго вже до столиці, і я усміхнувся жваво. 3 на гривню життя, а одне 35 копійок, і ліси за вікном розрізані колією, і колеса гучні під нами, і велике німе над нами, і пограти б у карти, та ще недостатньо років, і програти б у карти минуле, та минулого ще не склеїш. Розкажи мені, сестро, про місто, що засіяне густо церквами, що у ньому гуляють люди дуже глибоко під землею, і поля, і станції, і монотонність стовпів, і наближення до великого пропахло електронами, і завершення руху, задля початку руху, і столиця, велична столиця, із церквами, з людьми та іконами. Знаєш, сестро, сьогодні, коли ми обросли роками і містом, коли ліхтарі столиці видаються нам непомітними кульбабами, коли світло в очах стало маленьким, як сятка міста на карті країни, мені так неймовірно хочеться іти центральною вулицею із великим коромислом на шиї, в одну діжку насипати пам'яті, а іншу повінця наповнити гуліверами. Ось така історія. Ну, на цьому завершується перший розділ. Напевно, ще поговоримо, так? Давай. Скільки ти плануєш робити все читання? За скільки етапів буває? Так, щоб кожен розділ потрошки. Окей.
Ти згадав вже і про Ему Андієвську, що ти пишеш в аспірантурі роботу, і про Богдана Рубчика, і Василь Магнану, тобто я так бачу тебе якимось чином трошки тягне твої вподобання до нью-йоркської групи і загалом до цих поетів. Ну, розкажи, чи так це чи ні, і загалом, тобто, на кому ти формувався, хто тобі більше подобався з того чи з того, що тобі брати приклад. Ну, так, нью-йоркська група, звичайно, знакове явище в нашій літературі, але ну, я не скажу, що всі там представники, я там не буду говорити, хто більше, хто менше. Ема Андієвська, вона взагалі заперечує свою приналежність до цієї групи. Вона казала, що я кіт, який ходить сам по собі, тобто я не належу, і мене не можна асоціювати з якоюсь групою, тому що я самобутня і все, самостійно. Ось, але, звичайно, для мене це важливо, тому що учасник нью-йоркської групи, це там 50-ті роки, в Україні, ну, по суті, з'являється вже повноцінний верлібер. Тобто, звичайно, перед цим там можна багато про кого говорити, але от верлібер як повноцінний жанр, який вже сформований, віднаходить, коли вже виходять книжки верлібрів, так, ну, це дуже важливо. Тут і той же згаданий вже Богдан Рубчак, Богдан Бойчук, там, і Юрій Тарнавський, звичайно, Женя Васильківська, там, так, це, звичайно, все дуже хороша література. Віра Вовк, так, думаю, теж це люди, які там. Феномен Патриції Килини. Так, Патриції Килини, так, штучно, так, вивчена мова. Ось, але, ну, якщо говорити там про якихось моїх улюблених поетів, так, ну, це все ще почалося десь там з французького символізму. Перед цим був там Степан Маларме, а потім це там Бодлер, десь Верлен, там Рембо. Потім такий дуже, дуже великий відкриття це був Волт Вітмен, листя впервые, звичайно. В нашій літературі це Євген Плужник, безумовно, Василь Стус, один, як на мене, найбільш геніальних поетів. Так. Далі там Київська школа поезії, там Василь Голобородько, так, там Михайло Григорів, на жаль, вже покійний, той же Вишинський, скажімо. Тарас Мельничук, Грицько Чубай, там Олег Лишега теж, так, який по суті став таким відомим вже після смерті, як у нас зазвичай буває. Ось, ну і звичайно, це там вже ряд, низка авторів вже 2000-х, скажімо, там, так, як нове покоління, там теж цілодобово, так, як явище, там Коцарів, Коробчук, Коробчук. Це теж те, що я вже там почав читати пізніше, але це теж мало певний вплив. Ну і звичайно, це низка, ну, поетів сучасних вже 2010-ників, там, які там за десятиліттями люблять і всі якось групувати, хоча я це не дуже люблю, але ось якось так. Ти пишеш і в тебе є вірші як війні, як верлібри, так і присутня сила Бетоніка. Ти сам обираєш форму, чи форма інколи стає над тобою, коли ти починаєш писати вірш? Як воно в тебе відбувається? Ну, для мене взагалі це якби не проблема. Так? Тобто, я вчора відповідав на це питання, на таке саме питання в Луцьку. Тому що я казав, що ну, форма це як банка, знаєш, в неї можна там насипати якихось папірців, там непотрібних якихось, а можна її там діамантами наповнити. Тобто форма це важливо, але ну, я бажаю, як і вірю, тут зрештою книжці і три сонети, чотири сонети. Тобто тут да, сонет це дуже, дуже канонічний жанр, дуже має свої закони, там, чому, які багато ми не знаємо, я коли писав там про сонети Андієвські, дуже багато дізнався нового. Ось, але
ще один поет мені казав, що поет, що він пише, те, що він пише, це не його заслуга. Це просто йому приходить і там десь небо відкривається, а він просто записує. Тобто він лише ретранслює так те, що тобто поету відведена така роль. Але насправді якось я ніколи не замислювався на це. От мені здається, я коли починаю писати вірш, воно якось само по собі. Тобто пишеться, або це римований вірш, або це верліпер. Але ти до поезії ставишся як до штукарства, чи все ж таки існують деякі моменти, коли ти відчуваєш, що ти мусиш зараз писати? Ні, то. Ну, тобто, в мене нема такого, нема ніколи, немає, і я сподіваюся, не буде, що я там щось вимучуюся. Це вже ну, такий пройдений етап, тому що ну, колись там я коли навчався, то ну, там навчальники там виконували завдання, тому що ну, в мене була спеціальність літературна творчість. І ми там писали, ну там написати сонет там, чи написати там хоху, так, чи ще там щось написати. Ну, це момент такий практикування в літературі. Так? Але зараз, коли вже начебто осягнув вже та, ту теорію, то вже, звичайно, пишеш тільки тоді, коли пишеться. Тому що бувають різні періоди, там, бо може не писатись там. Ну, хоча я вважаю себе більш-менш плідним поетом. Дай Бог, щоб так було. Ну. Але там порівняння з іншими, то я мало пишу. Порівняння з іншими багато. Це такі всі умовні речі насправді. Пан Зіновій, ви маєте? Ну, другий розділ — це те, що ми говорили про концептуальність. Так? Другий розділ — це такий, ну, урбаністика, умовно можна сказати. Тому що ну, я вже там більше 10 років живу в Києві. І ну, так чи інакше воно впливає на поезію. Лихотомія, базар. Чоловік без рук не має чим витерти сльози, тому його сльози щасливіші за інших. Їх ніхто не розчавшує. І як ти йому скажеш взяти себе в руки, якщо в нього їх немає? І як ти йому скажеш триматися, якщо в нього немає чим? І як ти можеш дивитися йому в очі, якщо в тебе є руки? Чоловік без рук сміється з хіромантів. Ідіть тепер, пошукайте лінії доль і життя на тому полі, де всміхалися міни. Розкажіть йому тепер про те, як він мріяв стати жонглером. Гадайте тепер по руках його душі, у неї їх аж 4. Чоловік без рук стоїть в одному ряді з чоловіком без ніг і продає рукавиці. Ось, каже, кладіть гроші в коробку, тільки шукайте без решти. Будь ласка, тільки шукайте, без решти. О, талант в квадраті називається. Сліпий собако, я навмисно кажу не песе, а собако, бо в цього слова є очі. Люди йдуть і несуть свій зір у очах, у окулярах, у плюсах і мінусах. Люди йдуть і несуть вулиці й базари, автобуси та дороги, дерева та інших людей, а ти, сліпий собако, що ти несеш, окрім однорідної чорноти і вміння стримуватися? Наскільки глибоко ти зазирнув у себе? Чи так, що побачив небесне дно колонирок? Чи так, що знайшов своє криваве ім'я на сухих вустах алкоголічки? Я вигадав тобі день народження, сліпий собако, і п'ю за тебе, бо тобі поталанило двічі. Ти сліпий, і ти собака. А, ну і тут ще один вірш. Синтез мистецтва називається. Будьте людьми, кричу серпанковим собакам, які в місті вдають із себе півнів. Сиплю їм із вікна пригорщу кісток, гризіть, тільки стуліть свої писки. Чорний вожак ніби з хреста знятий, білий ізгой ніби з хреста змальований, руда найда з трьома недолугими лапами,
сіра вівчарка вагітна напіввівчарками, обглитують кістки, обглитують сон масиву. Ранковий дядько пускає півників прямо на спину будинку. Кукуріку малює картину ротом. От вам недолюдки неоавангардизм. От вам недолюдки пісня, що йде зсередини. От вам синтез мистецтв, якщо ви про таке чули. Будьте людьми, кричуся панковим собакам. А вони всі як один мовкнуть і дивляться на мене сімома очима. Очима ніби хочуть сказати, та не дай Боже. І тут, мабуть, що може щось і римоване справді почитати, щоб не думали, що я не вмію римувати. Тобі професор Ткаченко викладав? Анатолій Олександрович, так. Ти маєш на увазі. Викладав, так. Ну, бо я просто, знаючи про нього, власне, всі розповіді, то я думаю, що там не навчитися римувати просто було неможливо, напевно. Так, насправді Анатолій Ткаченко написав геніальну книжку «Мистецтво слова». І він є автором передмови до першої книжки «Вищільника». «Сад божественних осель» є такий цикл у мене. Це чотири сонети. Я прочитаю, скільки? Два, три? Скільки? Два. Ну, отже, тут сад, тут такий вступний вірш і три оселі. Тут є. Я прочитаю оселя номер один і оселя номер два. Це така своєрідна інтерпретація міста як саду. Це перша оселя у нашім саду, під цегли лускою сховала нутро. В очах прямокутних зростає вівсюг. Душі гомонить схарапуджене скло. У першій оселі живуть дикуни. У їхніх макітрах рослинний хаос. Легені в орнаменті старовини. Везуть синій дим, наче дерево воз. На стелі павук опановує шок. А муха уже по-новому дзищить. Гуляє по стінах оголений бог. І топче ногами бадилля трави. І їде з оселі трикутній дашок. Таранка без голови. Оселя номер два. У другій оселі, що перший сусід, яка зацвітає у нашім саду, живуть поопатрані баба і дід, як риби, яких на пательню кладуть. У вухах старих проростає гірчак, в очах поселився розлогий пирій, у баби і діда на всохлих вустах хронічне мовчання випльовує гній. Пігулки цілують пожовклий язик, шукають у схудлій печінці краси, у двері дзвінок через палець проник, встромивши у вуха останні списи, заходить у двері німий чоловік і струшує в воду з тупої коси. Власне, я знаю, що ти також перекладаєш з інших мов, і навіть бачив тебе допис в соцмережах про переклади Боба Ділана. Розкажи, власне, про перекладацтво і розкажи, як ти ставишся до премії в сфері літератури для Боба Ділана, як ти перекладав її просто творити, ти розумієш. Ну, перекладацька діяльність, ну, я не скажу, щоб вона основна, то якщо з'являється, чи там, можливо, замовлення, чи то мені просто цікаво щось перекласти, якщо є час, то я цим займаюся. Ось, але, ну, я знаю англійську і так більш-менш ще німецьку. Тобто, ну, з російської там теж іноді перекладаю, якщо є потреба. Але це не якщо є замовлення, не для себе, тому що я не бачу сенсу перекладати деякі речі. От, а що стосується Боба Ділана, ну, по-перше, мені було цікаво перекласти, але я не знайшов українських перекладів, от, і деяких текстів, і мені захотілося перекласти. Але що стосується премії, то тут вже така дуже актуальна тема, бо вже весь там Фейсбук, ну, всі вже піднімаються питання. І немає якоїсь середини, там одні кажуть, що це зло, це погано, як можна, так? А інші кажуть, що це круто, бо
Бо це перший прецедент, коли пісенна лірика от була оцінена, так, а зрештою пісенна лірика теж має існувати. Ну, тобто в якійсь сфері ви оцінюєте тоді Висоцького, чи як поета? Чи так. І, ну, скажімо, от є конкурс, там коронація слова, так, там немає поезії, там є номінація пісенна лірика, мені там давали цього року премію за пісенну лірику, там, так. Хоча я там майже не пишу пісенна лірика. Ну, пісенна лірика це по суті що? Це по суті текст пісні, так? Ну, або вірш, який можна співати, я не знаю. Я нормально ставлюсь до премії Боба Ділана, тому що. Тому що пісенна лірика теж має право на існування, і це нормально, і це цілком закономірно. Хоча тексти, от, які я читав англійською, там в оригіналі, ну, звичайно, що там, ну, можливо, про геніальність там не йдеться, так, але вони зазвичай такі дуже прості, знаєш, і, ну, іначе, начебто, подекуди навіть очевидні речі, так, але вони якось так, ну, та там є дух і там є стилістика, і це важливо.